Так, вітаю всіх. Зараз термінове повідомлення. Дивіться, ворожий снаряд в Рубіжному потрапив в цистерну з азотом. Яка кількість азоту, нам точно невідомо. Ну, нема в кого з'ясувати. Але ми чітко розуміємо, що там азотна кислота знаходилась. Значить, піднявся такий ярко-ярко такого іржавого кольору дим. Значить, ця речовина, вона достатньо токсична. Що треба зробити? Перше, ну, наблюдайте просто, як буде напрямок вітра, тому що ми не знаємо, куди піде це токсичне облако. Друге, беріть маски захисні, благо їх достатньо. Зараз на кожному просто кроці ці маски є, і в кожного є. Бажано б їх, якщо є така можливість, змочити содою, тобто содовий раствор зробити, змочити маску і надягнути її. Краще за все перечекати в укритті, після першого там якогось дощу ця кислота, вона розпадеться. Але коли буде дощ, якій кількості, зараз, не зараз, ну, ми, ніхто це не знає. Тому дивіться, будь ласка, за напрямком цієї рожевої такої тучі. І якщо дійсно йде на вас, то сховайтесь, будь ласка, в укриття і там перечекайте. Але навіть в укритті все одно надягніть маску. Якщо немає можливості, якщо десь йдете, якщо їдете на машині, якщо, ну, застала вас так ситуація, що вас накриває, ну, тоді хоча б змочіть якусь ганчірку, я не знаю, шарф, майку, хоча б що-небудь, і дихайте виключно через ту тряпку. Це чітко потрапляння снаряду в цистерну. Є в нас вже фото, відеофіксація розірваної цієї цистерни. І ми вже з'ясували через там працівників заводу, що там була саме азотна кислота. Чітку інформацію я зараз викладу ще на своїй сторінці. Там крок за кроком просто розписана табличка буде, що робити в виникненні таких ситуацій. Бережіть себе, будь ласка, і слідкуйте за напрямком цієї тучі. Все, давайте до зв'язку.